вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось аж дві модельки з автолегенд Жуки. Жук А07 та номер 202 та Жук А03 номер 179 з автолегенд. Я їх тільки придбав недавно, кілька днів тому. Та як в нас автолегенди вже перестали виходити, треба їх шукати в магазинах різних, інтернет. Ці жуки два мені сподобалися, ще навіть якості від старих автолегенд, тих, що були на початку. Зараз подивимося. Зараз коротеньку історію. Це польські машинки, виробництво фургонів, вантажівок та пікапів під торговою назвою «Жук» почалося в 1959 році. Першим був цільнометалевий «Жук» А03, ось цей. В нього була вантажопідйомність 900 кг, який базувався на агрегатах Варшави. А ви знаєте, що Варшава це була совітська побєда, газ М20. Ось. В 70-му році розпочалося виробництво вантажу пасажирського жука А07. Він розрахований на 7 пасажирів та 425 кг вантажу. А в листопаді 74-го року, як продовження та рестайлинг ось цього жука, появляється жук А11В. Ось такий він же в мене був в колекції давніше. Ось. Він був модернізований, то в нього була нова гальмівна система двохконтурна вже з'явилася. Стоянкове гальмо покращене та інші мав покращення. Ось така в мене вже є колекція цих жуків. Ось цього жука я сфотографував. Навіть в нас роки два назад, так що їх ще можна зустріти на ходу. Давайте розпочнемо огляд з модельки Жук А03 пікап. Тут у нас пікап з тентом. Я пробував його зняти, але ми його заклеїли досить гарно. Боюся зняти, щоб не поламати його. Це у нас цільнометалевий пікап, досить гарно пофарбований. Що мені сподобалось в цій модельці, це окремими детальками тут зроблені повороти. Ось тут видно гарно повороти, тому що ось в тій першій модельці вони просто профарбовані. Ось тут зроблені окремими детальками, фари, щітки лобового скла, дзеркала бокового огляду, бампер, номер, радіаторна решітка, окремі детальки. То навіть на решітці має бути напис «Жук». Тут в них цей напис не дуже вийшов гарно, тут якісь ієрогліфи вийшли в них. Ну, але вже буде так, як є. Ручки на дверях і замок профарбований. Салон чорного кольору. Тут нічого не профарбовано. Просто вилиті, видно, прилади різні, пристрої, кермо, важелі. Все просто чорного кольору в салоні. Ось. Колісні диски білі з прорізами. Тут ковпаки на напів
осях. Гума простенька, як завжди в автолегендах. Так, задні стопи профарбовані, окремо йде номерний знак. Імітація заднього борту, що відкидається. Ось, ось такий гарний жучок. Знизу давайте подивимось. Тут є напис Де Агостіні, жук А03. Made in PRC і масштабус тут написаний 1:43. Тут видно імітацію баку. Газовивідна система окремою деталькою. Такий досить простенький низ. Як для журнальної серії. Наступна моделька жук А07, це вантажопасажирський. Він розрахований на 7 чоловік і 495 кг вантажу. Він також зроблений досить гарно, профарбований гарно. Не бачу ніде напливів фарби чи клею якогось. Тут же є гарно видно профарбований логотип, а тут значок заводу ФСО тут і їхня емблема козел такий, що скаче. Ось так, може тут емблема буде вам видно, не видно. Я попробую сфотографувати її. Тут повороти і фари йдуть окремими детальками, номер. Щітки лобового скла і дзеркалі, дзеркала тут бокового огляду. Що цікаво, тут щітки лобового скла різні. Я думав спочатку, що вони переплутали, але почитав, подивився оригінальні фото і там дійсно так стоїть одна щітка боком. Так має бути, значить. Салон також чорний, всі важелі, прилади, кермо, сидіння, все чорне. Профарбованого нічого нема. Також проглядається там салон, сидіння всередині, також чорні. Повторюючи поворотів, ручки профарбовано срібною фарбою. Тут що гарно мені сподобалось, стопи є, і тут протитуманний стоп і задній хід ліхтар, це все окремі детальки йдуть. Ось. Тут тільки профарбовані відбивачі світла два і все. Імітація задньої дверки. Це ручки, завіси, скло, через яке видно салон. Тут імітація горловини баку. Давайте знизу глянемо. Жук А07, Made in PRC. Масштаб 1:43. Є напис. Тут дно чуть-чуть краще вже пророблено. Видно імітацію баку. Задній міст, ресори. Гальмівні контура видно. Газовивідна система. Тут наділена коробка передач. Картер двигуна знизу там. Тут вже краще пророблений. Вниз видно краще. Диски вже такі суцільні, без прорізів. Ось, гарні жучки. Давайте їх подивимось ближче.
Сьогодні у нас на огляді були машини, польські машини «Жук» з «Автолегенд». Їх же в мене є 3 штуки. Номер 163, 179 і 202. Це «Жук» А03, А07 і А11. Дякую за увагу, до зустрічі.